Вітаю глядачів, це парламентський день. Ми підбиваємо підсумки цього пленарного дня та загалом пленарного тижня. Відбулася у парламенті година запитань до уряду, під час якої міністр соціальної політики Андрій Рева пояснив, з якого фонду будуть збільшувати заробітну плату та взагалі якими змінами був доповнений проєкт бюджету на наступний рік. Він доопрацьований. Вчора на позачерговому засіданні Кабінет міністрів схвалив його. Незабаром він буде внесений до Верховної Ради. Також міністр культури Євген Нищук пояснив нові підходи, нову філософію підходу формування культури. Тож про все це спілкуємося з гостями. Ними є Сергій Шахов, позафракційний народний депутат, та Андрій Антонищак, який представляє фракцію «Блок Петра Порошенка». Панове, вітаю вас. Вітаю. Доброго дня. Тож основною темою сьогодні під час години запитань до уряду був все ж таки проект бюджету на наступний рік. Передбачається збільшення мінімальної заробітної плати до розміру 3200 гривень. Фонд за рахунок детінізації заробітних плат взагалі, як ви розцінюєте, буде дієвим цей механізм, пане Сергію? На мій погляд, це ще старий законопроект, який треба допрацьовувати. І як вплине підняття заробітних плат мінімальних, це також велике питання, звідки ці гроші візьмуться. Тому що в бюджеті сьогодні закладено 3% підняття ВВП, і міжнародні фонди сього схвильовані, тому що Goldman Sachs, фінансовий міжнародний фонд, говорить про те, що всього-навсього може піднятися ВВП в державі на 1,5%. А не дефіцит не бюджету складати буде 77 мільярдів гривень. Бачу недопрацьованість бюджету, тому що я сам обрався на Луганщині, мажоритарний округ, саме там, де сьогодні стріляють, і я не побачив в бюджеті закладених коштів саме на Донбас, де є тарана, де війна і де люди страждають. Навіть в місті Лисичанську вода коштує 22 гривні за куб, коли в Києві коштує 10 гривень, це в два рази більше. Треба до цього теж звертати увагу. Я хотів запитати, не вдалося до Геннадія Зубка, щоб зупинити монополію олігархів на Донбасі і все ж таки допомагати людям. Пане Андрію, які у вас є зауваження, пропозиції? Схвалюєте проєкт бюджету на наступний рік? По-перше, політична сила «Народний контроль» не голосувала за цей проєкт бюджету, який був поданий до Верховної Ради України. Чому не голосувала? У нас було декілька пропозицій від «Народного контролю». На жаль, вони не були враховані. Які саме пропозиції? Я так думаю, що до другого читання вони будуть враховані. Тоді ми будемо вирішувати, голосувати чи ні. Саме основне, це було в нас є зареєстрований закон про підняття мінімальної заробітної платні у рази, який стосується експортних галузей. Це, зокрема, металургія, це сільське господарство, це машинобудування. Адже ж подивіться, 2 роки назад, коли курс долара був 8 гривень, люди точно таку ж, працівники тих галузей, отримували точно таку ж заробітну платню, як і отримують зараз. Натомість долар піднявся в 3 рази. Відповідно, олігархи, які представляють дані галузі, продають за світовими цінами, а нашим працівникам платять копійки. Тому, як мінімум, ми пропонували підняти зарплату до середньостатистичних європейських, що нам дасть. А це стосується, до речі, 5 мільйонів українських громадян, які працюють у даних галузях. Це нам дасть величезне наповнення, десятки мільярдів гривень додаткових коштів у бюджет. І, зокрема, з тих коштів ми би могли черпати гроші на підвищення соціальних стандартів, на підвищення заробітної платні. Тепер, що стосується конкретно ініціативи підняти заробітну платню мінімальну у 2 рази. От ви подивіться, вчора у нас був на комітеті податкової та митної політики пан Рева і пан Данилюк. Пан Рева фахово доповів, натомість пан Данилюк не те, що запізнився, він прийшов на 10 хвилин, і тільки коли прийшло до нього, це міністр фінансів, тільки коли почались до нього запитання, він зіслався на те, що йому потрібно на кабінет міністрів, і фактично він втік від запитань. А запитань до міністра фінансів було дуже багато. Ми, політична сила «Народний контроль», підтримуємо підняття заробітних плат, підтримуємо підняття стандартів, тому що наші люди отримують мінімум, мізер. Але саме основне, потрібно звернути увагу ще й на пенсіонерів. Але нам ніхто не дав відповідь, звідки ці гроші черпати. Якщо з детінізації, це дуже добре. Я погоджуюсь з колегою, що у нас тільки піднімається, у нас приріст на наступний рік в економіці тільки на 3%. Для чіткої відповіді, звідки ті гроші візьмуть, нам не доповіли. В мене була повністю статистика, як пострадають певні галузі виробництва, певні
певні служби. От я вам хочу сказати, в самому гіршому випадку, в самому гіршому ситуації зараз буде Укрпочта. 80% цього державного підприємства, яке зараз структуризується, отримують 3 тисячі і нижче. В них на фонд оплати праці грошей фактично не існує. І ті області, які зараз є прибуткові, вони просто стануть неприбуткові. Тому це питання до дискусії, і нам потрібно сідати з урядом і пропрацьовувати, а не прийти, відбути номер і пізніше піти і винести в зал і сказати: ось вам, депутати, проект бюджету, а далі ви собі мастіть голову. Який термін буде ще відбуватися детальна робота і в комітетах, і серед фракцій депутатських над проектом бюджету? Які терміни ви плануєте? Чи буде під ялинку ухвалений бюджет, чи все ж таки буде вперше в історії ухвалений він вчасно? Того вимагає регламент на вашу першу вчасно був поданий бюджет. Це вже головне 2017 року. Друге проголосоване в першому читанні також вчасно. І якщо ми закінчимо до кінця року, це буде нормально. Не так як в тому році практично пройшов позакилимовий дефолт в державі. Його прийняли бюджет четвертого січня. Прийняли бюджет, сіли на літаки і поїхали відпочивати. Поки я бачу, що бюджет вчасно подається до Верховної Ради, надаються і враховуються всі поправки. Дай Бог, щоб і наші поправки були враховані і по Луганській, і Донецькій області, щоб врахували, що там все ж таки йде війна, і додали додаткових коштів до будування і до додання робочих місць. І також звернули увагу на монополістів, які сьогодні викручують руки людям, підвищуючи ціну на газ, на електропостачання, на воду і так далі. Зокрема, я би ще хотів звернути увагу. От сьогодні приїхали наші лікарі з перинатального центру, який недобудований, в який вложені величезні кошти. Якщо на наступний рік не буде, не знайдеться отих 106 мільйонів гривень, він просто розвалиться. І дякувати нашим представникам від Львівщини, пані Юринець, пану Шурмі, які підняли це питання, і пан Гройсман чітко пообіцяв, що тих 106 мільйонів гривень буде виділено і на наступний рік. Зокрема, все-таки збільшується значно видатки проєкту бюджету на охорону здоров'я та знаєте, мене цікавить доля усіх закладів охорони здоров'я в Україні, але серце болить за рідну Львівщину і, зокрема, за цей перинатальний центр. Тому що ми побачили, скільки смертності дитячої у Львові, це просто жах. І ми надіємося, що прем'єр-міністр дотримується свого слова. І все-таки ми відкриємо перинатальний центр. Партія «Наш край» сьогодні готує теж внесення до законопроекту бюджету 2017 року подання. Сьогодні в бюджет не закладені взагалі гроші на медсестер, які ходили до інвалідів і допомогли. Помагали навіть людина, яка сьогодні лежить в кроваті, прикована, сьогодні не буде мати людину, яка за неї наглядає. Це дуже важливо. Це не такі великі гроші. 55 років ця організація працювала. Сьогодні взяли і не заклали гроші на її існування. Будемо сподіватися, що стан справ буде змінений, тому що значно увагу приділяється проєкту бюджету і на охорону здоров'я та освітню галузь. Пане, стосовно роботи в комітетах, активно депутати працювали протягом цього пленарного тижня в сесійній залі, також активно долучились до роботи в комітеті. Ви тільки хочете стати членом комітету з питань самоврядування? Регламенту. Але є рішення комітету з питань самоврядування щодо розпуску Сєвєродонецької міської ради та оголошення там виборів. Це безпосередньо ваш округ. Наскільки це назріла проблема? Нещодавно пройшов комітет по самоврядуванню, і я сам був особисто подавав проєкт рішення по розпуску Сєвєродонецької міської ради і по переобрання депутатів Сєвєродонецької міської ради, тому що там створилися банда практично, місто паралізоване, мера міста, от тільки уявіть собі, за нього проголосували 62% незаангажованого політично, він висувався самовисуванцем, і його знімають 3 рази, заблокували мера в судах, сьогодні грабують десятки мільйонів гривень, бюджет не виконаний навіть на 83% не виконаний бюджет. Криші дахи течуть, підвали затоплені, тепломодернізування не відбулося. Ну повністю, я скажу, що навіть нема таких друзів, ворогів не треба, як такі депутати є в депутатському корпусі. Прийняти правильне рішення, прийняти рішення створити комісію. За тиждень буде висновок. Я переконаний, що на лютий буде призначені вибори в Сєвєродонецьк. І звертаюся сьогодні до кожного депутата народного, щоб підтримали цей проєкт рішення. Це дуже важливо, бо Сєвєродонецьк є обласним містом сьогодні.
я не буду вдаватися в політику. Сьогодні люди страждають фінансово, економічно, екологічно, соціально. Це, якщо не приймуть цей проєкт рішення і не підтримують сьогодні, то треба вийти буде з сесійної зали і піти до матерів загиблих хлопців, падати в коліна і просити їх прощення, що люди, що їх діти загинули дарма. Зрозуміло, слідкуватимемо за розвитком цієї ситуації далі. Пане Андрію, ви представляєте комітет з питань податкової та митної політики. Які нагальні законопроекти є на опрацюванні в вашому комітеті? На сьогоднішній день є мій законопроект про Національну митну службу. Правда, мені дуже дивно, що більше 6 місяців фундаментальний законопроект, який повністю передбачає реформування митної служби, вивільнення його в окрему структуру, яка буде чітка і прозора, яка буде під Міністерством фінансів. Чомусь він блокується. І чомусь головою комітету пані Южаніною він не включається в порядок денний розгляду комітету. Я направив листа, буду чекати відповідь на нього, але хочу вам сказати, що ми зараз шукаємо гроші, ми стоїмо на колінах, як жебраків Міжнародного валютного фонду, приймаємо ті закони, які фактично поставили на коліна всю соціалку, поставили на коліна наших пенсіонерів. А у нас тільки через митницю, вдумайте собі, в рік до 80 мільярдів гривень втрачається, просто тупо крадуться гроші. І цим законопроектом передбачений механізм залучення цих коштів? Однозначно, цим законопроектом повністю структуризується митниця, вона виводиться з складу ДФС. Тому що, уявіть, митниця наповнює бюджет. У нас країна не економічна, у нас митні побори. 50,4% бюджету потрапляє з митниці. А митницю просто відсунули на край. Зрозуміло. І дали керувати митницею місцевим князькам. Панове, важлива тема цього пленарного тижня – це електронні декларації. Оприлюднено депутати свої статки, громадськість наголошує на надвисоких коштах в депутатів. Яким чином, говорять, що має бути очищений після цього український політикум? Чи ви згодні з такою думкою, пане? Сьогодні саме в моєму окрузі, де взагалі на Луганщині люди сильно обурені мільйонами і мільярдами тих декларацій, які подавали депутати Верховної Ради та й взагалі чиновники. Ті, хто взагалі не працював жодного дня, в них сьогодні є мільйони. В цьому є проблема. Сама є декларація, вона дає очищення, це правда. Як новий зелений депутат міг не подавати, я не подав. Навіть і те, що залишилося на тих територіях, я є переселенцем. Вважаю, що це правильне було рішення, і дай Бог, щоб країна очистилася. Пане Андрію, яким? Що стосується електронних декларацій, рішення було правильно. Так, було дуже багато технічних помилок, було дуже багато запитань до цієї декларації, але ми зробили перший крок. Чесно, я жодної декларації, я не заходив на сайт, і жодної декларації своїх колег я не бачив. Мені це не потрібно. Я подав своє, і хай люди дивляться. Але це для того подається, що є компетентні органи, які повинні тепер включитися. Це повинно включитися НАБУ, це повинно включитися НАЗК, це повинно включитися Генеральна прокуратура. А основне, щоб люди подивилися, за кого вони голосували. І ці професійні політики, які 25 років в політиці, під матрасами тримають по мільярду доларів. По мільйону доларів. Ми зараз не будемо обговорювати статки. Ви розумієте, я не обговорюю статки. Просто я хотів би, щоб громадськість звернула увагу. Громадськість для себе зрозуміла, звідки ті кошти. Я не можу зрозуміти. Я таких статків не маю, хоча б займався бізнесом. Спеціалізовані органи, вони мають розглянути. Близько 120 тисяч було подано електронних декларацій. Це депутатський корпус, це дуже значний відсоток. Ще одне ви собі зауважте. Чому? Коли повинні були подати 55 тисяч чиновників і депутатів, подали 110 тисяч. Знаєте чому? Тому що наперед собі виколідовують індульгенцію. Тому що вони на наступний рік, коли їх черга прийде, друга хвиля, подавати, вони скажуть, вибачте, так ми ж вже статки подали і до нас претензій не було. От основне, щоб це не було нульовою декларацією, щоб кожен відповів за свої кошти, за кожну гривню, яку вони заробили, чи не заробили, чи вкрали в українського народу. Головні прокурори, чиновники, прокурори, там силові структури, які такі декларації подавали, ви розумієте, це страшна річ, коли прокурор їздить на джипі, саме от у нас там місто Стеханове їздив, Самсон у нього номера, джипи в нього і так далі. Сьогодні вони декларують по 3 будинки, вони сьогодні декларують по 18 джипів і так далі. Хотілося б запитати. І запитаємо, де взяли ці гроші прокурори. Прокурори в АТО їздили як на заробітки. Дякую, панове. Багато ще запитань залишається в нас до вас, але, на жаль, вичерпаний час. Дякую вам за розмову. Ми спілкувалися з Сергієм Шаховим, позафракційним народним депутатом, та Андрієм Анищуком, який представляє фракцію «Блок Петра Порошенка». Глядачам дякую за увагу. Ви дивилися підсумки дня. Залишайтеся далі на парламентському.